Оце жуть точок усяк. Вже десь годину приблизно, спочатку на моторі, на камені точив, тепер вже вручну доводжу. Косяк, здавалося, простий інструмент, але з нього все починається. Точив вже десь годину. До того робив ручку десь 2 години. І ще годину десь буду точити. Тобто, грубо кажучи, 4 години воно мені займе. І думаю собі, а новачку вистачить запалу, енергії і, саме головне, ентузіазму, а ще головніше, терпіння, щоб зробити такий простий інструмент. Навіть не зробити, а заточити і зробити ручку. Це велике питання. І от сижу і медитую. Ну, скажімо, не вистачить терпіння, скажімо, він готовий купити. Тоді скільки ж він має коштувати, цей різець, зроблений майстром, підготовленим для різьби, якщо я трачу на нього півдня? Тобто, от готовий початківець купити от такий інструмент? І за яку ціну? Скільки воно тоді має коштувати? Якщо залізко пана Петра, ну, я не пам'ятаю. Ну, можливо, 100 гривень. Можливо, 80 гривень, можливо, 120, я не пам'ятаю. І помножити весь робочий час. Скільки тоді він має коштувати? І знову ж таки, чи готовий проплатити це починаючий майстер? Не знаю. Напишіть свої думки. Що ви думаєте по цьому приводу? Не забуваємо ставити лайки. Зустрінемося.